кисневе голодування? Куди зник весь кисень з українських лікарень? Чому його вирішили закуповувати в Польщі? І як тепер рятують хворих на ковід? Історія на мільйон доларів. Як Україні вдалося виграти битву за унікальну колекцію скіфського золота? Чому довгих 7 років голландці не віддавали наші скарби? І коли їх зможе побачити кожен? Машина смерті. Усі подробиці резонансної ДТП у Харкові. Як відмазують мажора і у чому зізналася його подруга? Полювання на збочинців. Мін'юст створив реєстр педофілів. Скількох людей туди вже записали і як це може вберегти наших дітей? Люстри з елітного скла, туалет з мармуру, особистий спа-салон та хамам. Скільки сьогодні коштує найдорожча квартира в Україні? А які будинки віддають за копійки? Добрий вечір, я Олексій Ліхман. Починаємо подробиці тижня. 15 червоних регіонів, нові приголомшливі дані щодо померлих, вакцинальний бум і скандали в довжелезних чергах до пунктів щеплення. Цього тижня ковідні новини мало не щодня вражали цифрами. Маємо і найбільшу кількість хворих від початку пандемії, майже 27 тисяч за добу. І локдаун для нещеплених. Вже від завтра він почне діяти у Києві. Громадський транспорт у столиці працюватиме лише для вакцинованих або для тих, хто має свіжий ПЛР-тест чи довідку про одужання від ковіду. Без них, до речі, не впускатимуть навіть у торговельні центри. І на карантинних зайців чекатиме чималий штраф – до 34 тисяч гривень. Такі суворі обмеження викликали ажіотаж у центрах для щеплень, а в Івано-Франківську, який від учора став червоним, ледь до бійки не дійшло. Коли люди дізналися, що закінчилася вакцина, то відмовилися випускати медиків. Вгамовувати емоції довелося поліції. Як результат, тільки цього тижня зробили понад 1,5 мільйона щеплень, а загалом плече під укол уже підставили майже 10 мільйонів українців. Та поки це лише третина населення. І, певно, найкращою рекламою для вакцинації є місто Моршин. Лідер щеплень і герой багатчисельних мемів. Місто, де імунізовані понад 70% городян і де немає жодного важкого хворого на ковід. Натомість ситуація по всій країні геть не така. Реанімації заповнені, у відділеннях бракує місць. До того ж, у лікарнях почалося кисневе голодування. В Одесі навіть довелося евакуйовувати понад 40 хворих і переправляти в інший медзаклад. Що з киснем Україні зараз? І чому виник дефіцит? Богдан Вербицький розкаже. Корона-цунамі. Четверта хвиля. Реанімації переповнені. Відділення переповнені. І вже до звичних коронавірусних проблем додалася ще одна – дефіцит кисню. Він швидко закінчується. Пацієнти крайні тяжелі, їм требується великий об'єм. Чому виникло кисневе голодування? Ми перевірили виробництво. І знаємо рецепт, як не стати кисневозалежним. Перша вакцинація. Перша. Як живе вакцинований Моршин і як виживають пацієнти в українських лікарнях. Давайте тільки щось вилічимо. Бо хворий на ношах у критичному стані. Таких 40. І всіх довелося переправляти з однієї лікарні в іншу. Велике переселення пацієнтів ускладнене їхнім тяжким станом. Ось це устаткування біля хворого – апарат ШВЛ. Тієї ночі на зміну вийшли всі реаніматологи. Вони приїжджають з балонами. Плюс у нас є наші балони, які ми підключаємо для транспортування, перевозимо їх туди. Але навіщо перевозили пацієнтів? Та ще й з балонами. Усе через кисневий дефіцит. У ніч проти четверга в обласному центрі соціально значущих хвороб його стало критично мало. Тож лікарі вирішили перестрахуватися. Кислород нам не привезуть. І він закінчується. Нам пацієнтам приходиться екстрено евакуювати на Ядово. Бо там запасів кисню більше. Я хочу в цій зв'язі виразити огромну благодарність всім працівникам Центру соціально значимих болезней і бригади екстреної допомоги, які
включились в эту работу. Як виявилося, кисневий голод у медзакладі насувався поступово – кілька тижнів. Уже на протяжении 6 недель у нас идут перебои в поставках кислорода туда. И такие проблемы не лише в Одессе. На дефицит кисню скаржилися и в Чернигове, Херсоне и в Миколаеве. А причина в мутации. Нові штами Дельта и Дельта Плюс ширяться и вражають швидше, ніж попередні різновиди коронавірусу. Він швидше вкладає на реанімаційне ліжко. І якщо раніше нам вистачало тонни кисню на півтора тижні, на два тижні, зараз тонна кисню на два дні. Або навіть тонна кисню на день. Та й потужності виробництва впали. Два найбільших підприємства пішли на профілактику восени. Тож купувати кисень довелося у Польщі. Для покриття потреби в кисні для хворих на ковід зараз залучено 35 підприємств, що виробляють кисень. Тут дуже шумно, всюди труби, а з них парує. Ми на заводі, що виготовляє медичний кисень. Ця 20-тонна цистерна повезе його у Київську область. А загалом підприємство забезпечує 50 лікарень. Ми спочатку проводимо предварительний аналіз бочки, потім після заповнення ємкості ми проводимо окончательний аналіз продукту. А тут його виробляють. Усе залежить від цього компресора. Він відділяє кисень від звичайного повітря. Близько до устаткування підходити заборонено, бо температура кипіння майже 190 градусів. В колоні відбувається тепломаса обмін, який дозволяє отримати в итоге як газову, так і жидкую фракцію продукції. Процес виготовлення кисню автоматичний. За монітором комп'ютера оператор диспетчерської керує усім заводом. Зараз ми можемо бачити на екрані нашу молекулярну сітку, яка очищає воздух, який подається в колону розділення. От вредних для производства кислородного вещества газов – это СО2 и углеводородов. Через пандемію підприємство збільшило виробництво кисню втричі, а кількість ліцензій збільшують. Цілодобово кисень виробляють на Черкаси Азот, а на Рівненському Азоті потужності збільшили в десятки разів. Кисень відвантажують в балони безкоштовно. Час лікарів взагалі не має своїх балонів, тому ми в цій ситуації пройшли на уступки і безоплатно віддали 95 балонів по 5 лікарям, які, власне, балону парка на сьогоднішній день просто не має. Цей гуркіт – робота теж кисневого заводу, тільки в мініатюрі. Львівська лікарня швидкої допомоги від таких заводів не залежить ще з літа. У медзакладі своя киснева станція. Одна така киснева станція забезпечує 520 літрів кисню в хвилину. У нас таких кисневих станцій дві. Зараз встановлюють ще дві, бо пацієнтів більше. Тільки один важкохворий на ковід споживає 10 літрів на хвилину. Іноді потрібна високопотокова вентиляція, а це 40-60 літрів кисню на хвилину. А порахуйте, скільки це потрібно на добу. За добу лікарні в країні споживають понад 330 тонн рідкого кисню та 6800 балонів кисню. Четверта хвиля стала випробуванням не тільки для матеріальної бази медсистеми, а й для кадрової. Черг із швидких карет швидкої допомоги під лікарнею немає. Знаєте чому? Тому що немає місць. Із паном Володимиром ми планували зустрітися ще у четвер, але лікар попросив відкласти зустріч. Ну, вже не вистачило сил. Я поїхав додому спати. Я мав залишатися в лікарні після добового чергування, для того, щоб вже писати історії хвороби. З початку місяця хворих на ковід побільшало, і вже наприкінці жовтня місць в реанімації забракло. А рук робочих теж немає. Для того, щоб виховати анестезіолога, потрібно 10 років. Можна докупити ліжка, можна доставити ліжка в кожну палату, можна докупити апарати штучної вентиляції легень, хай з ним, з тим киснем. Але медсестер не вистачає на ту кількість хворих. Лікарів не вистачає на ту кількість хворих. Це те, що їде новою поштою, це те, за чим приїдуть сьогодні до офісу забирати фізично. Пані Леся показує нам кисневі концентратори для тих пацієнтів, які лікуються вдома, і в них теж проблема з киснем. Для когось ці апарати – шанс на життя, для когось – на повноцінну реабілітацію. Аби людина, яка має недостатній рівень кисню в крові, в якого легені ще не навчилися самостійно працювати, могла протриматись, вибачте, алло. Телефон Лесі вже давно став своєрідною гарячою лінією допомоги. Нашу розмову постійно перебивають дзвінки. У вас пацієнт в лікарні, так? Так, так. А яка в пацієнта сатурація без кисню?
І поки одні концентратори вже оформлюють на відправку, інші прибувають назад від вдячних пацієнтів. А мені нічого не треба, не платити нічого? Ні. Вам треба не боліти. Беріть себе і от це от все. Хорошо? Хорошо. Все, давайте. Да, до свидання. Ви Леся? Я Леся. А ви? Таких концентраторів у Лесі близько тисячі, і вільними вони бувають дуже рідко, бо люди не здужують і часто тяжко. А чи можливо уникнути кисневої залежності? Перша вакцинація. Перша. Хоча для Моршина це рідкість, бо більшість населення, 74%, вакциновані. Щодня в містечку роблять майже 1,5 сотні протиковідних ін'єкцій. Видно, як люди по Україні хворіють. Оцей дельта-штамп, він тяжкий і страх. Все ж таки люди мають страх перед хворобою. Та їй взяти Моршин не вдається. Нині на все місто лише 27 інфікованих. З них 17 не вакциновані. І лише одного пацієнта ушпиталили до лікарні сусіднього містечка. Тож колективний імунітет у місті працює. Цього тижня Моршин став справжнім українським супергероєм. Мережі оширяться меми про найбезпечніше нині місто в Україні. І кількість охочих вакцинуватися тут не зменшується. Але парадокс. Люди в черзі хочуть щепитися через проблеми з транспортом. Про бажання захистити себе кажуть рідко. Зараз по маршрутках не будуть брати, бо з області в область вже не беруть без вакцинації. На роботі сказали, що без вакцинації не можна приходити на робоче місце. Окрім того, що начальник буде оштрафований, якщо не вакцинована. Цього тижня Україна перейшла межу в 10 мільйонів вакцинованих. Це ті, хто зробив першу ін'єкцію. Але є одне «але». Згаяний час. Щоб вакцина спрацювала і виробила імунітет, потрібен час, якого у нас дедалі менше. Богдан Вербицький, Андрій Анастасов, Олена Мандалюк, Христина Гашенко, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Чому медична система знову не витримує ковідної хвилі, як влада мала підготуватися до пандемії і чого не зробила, прокоментував лідер опозиції Юрій Бойко. Ця ситуація нагадує звісну басню Крилова про стрекозу, яка літо красне пропіла, а глянутися не встигла, як зима катить в очі. Тобто так же вийшла і підготовка к епідемії, к волні епідемії, о чому говорили всі спеціалісти, всі предупреждали. Но толком достойной поддержки медики не получили. Мы выступаем за то, чтобы примерно 50 миллиардов гривен дополнительно в бюджете были предусмотрены, чтобы увеличить зарплату медикам, дать больше денег на медицинское оборудование и на медикаменты. Построить, наконец-то, несколько кислородных станций дополнительных. Это не такая сложная инженерная задача для того, чтобы обеспечить бесперебойную поставку кислородом и не было этого напряга. Такого проблемного отопительного сезона, наверное, не было никогда в истории независимой Украины, поскольку подготовка провалена полностью к нему. И то, что обещали при подписании меморандума центральных властей с местными органами власти, вот этот газ по 13,5 гривен для теплокоммунэнерго, так вот по сравнению с прошлым годом это в два раза дороже. И выход здесь один. Здесь надо будет делать усреднение газа собственной добычи по себестоимости, без всяких накруток, с импортным газом, делать единую цену для всех потребителей, и тогда давать больше субсидий людям, предусмотреть в бюджете, и тогда можно будет пройти этот сезон без проблем. Привид червоної зони не завадив сьогодні зібрати українців на виборчих дільницях. До вибори народних депутатів відбулися на Херсонщині та Черкащині. А от у Харкові, напевно, найпомітніша та найзатятіша боротьба. Там голосують за нового мера. Претендентів 10 та головна інтрига, чи вдасться одному із кандидатів виграти у першому турі. Останні новини з харківських дільниць нам розкаже моя колега Світлана Шекера. Вона на прямому зв'язку. Світлано, радий привітати. Чи спокійно минуло голосування у Харкові і коли можна чекати на результати? Доброго вечора, Олексію. Сьогодні не всі виборчі дільниці відкрилися вчасно. На одній захворіли одразу двоє членів комісії, тому її двері не змогли відкритися о 8 ранку. І вже зранку проголосували два основні кандидати на посаду харківського міського голови. Це Ігор Терехов та Михайло Добкін. І ось як вони бачать майбутнє Харкова і що зроблять в першу чергу у разі свого обрання.
Я прежде всего голосовал за инновации города Харькова, за сохранение традиций города Харькова, которые были заложены Геннадием Адольфовичем Кернесом, за будущее города Харькова. Хочу видеть город Харьков успешным городом, динамично развивающимся городом, городом, которым бы гордились харьковчане и безумно любили свой город. Я буду собирать штаб, чрезвычайный штаб. Я хочу это слово, чтобы осталось, чтобы люди понимали ответственность свою. По борьбе с коронавирусом. Я буду обижать лично больницы, смотреть условия, в которых находятся там люди. Больницы, куда я буду приезжать, не будут знать о моем приезде. Я не хочу, чтобы под меня там делали показуху. На багатьох дільницях працювали камери відеоспостереження, зокрема і над кабінками. Порушення були не дуже масові, але все ж таки були. І повідомлення про них почали надходити від самого ранку. І вони були доволі класичними. Це намагання проголосувати за межами виборчої дільниці або спроба проголосувати без паспорта. А на двох дільницях виборці фотографували свої бюлетені. Не можна фотографувати. Ви розумієте чи ні? Ви ж у нас не спостерігач, недовірена особа. Я вас дуже прошу, не фотографуйте нічого. Що за бред на роботі сказали сфотографувати? А покажіть, будь ласка, що ви сфотографували. Ще на одній дільниці протокол підписали ще до закінчення голосування зранку. А ще харків'янам, які прийшли на виборчі дільниці та проголосували, роздавали подарунки. По всьому місту знаходиться велика кількість локацій, де людям роздають подарунки за те, що вони голосують. Потрібно лише показати селфі, і кожен, по суті, виборець може отримати квиток на футбол, я не знаю, запрошення на безкоштовне тренування в фітнес-клуб «Аура», каву в Кулінічах і так далі. Ми не можемо сказати, що ця акція, по суті, може бути досить доброчесною. Та навіть попри такі стимули, явка на харківських виборах була досить невисока, не більше 22%. Тож уже ввечері почали з'являтися повідомлення, що харків'ян масово обдзвонювали і запрошували прийти на виборчі дільниці і проголосувати. І як повідомляють вже зараз, в ці хвилини йде оголошення результатів перших екзит-полів. І лідером перегонів є Ігор Терехов із результатом 53,8%. За ним з великим відривом другий основний кандидат Михайло Добкін. Він набрав попередньо 24,5% голосів виборців. Студія. Ну що ж, таким результатом є у харків'ян надія, що цими виборами все закінчиться і другого туру в умовах цієї пандемії може і не відбутися. Дякую, колего, за роботу. Це була наша кореспондентка Світлана Шекера з новинами про те, як відбувалися сьогоднішні вибори мера в Харкові. Ми ж з вами продовжуємо подробиці тижня і ось що обговоримо далі у програмі. Машина смерті. Усі подробиці резонансної ДТП у Харкові, як відмазують мажора і у чому зізналася його подруга. Полювання на збочинців. Мін'юст створив реєстр педофілів. Скількох людей туди вже записали і як це може вберегти наших дітей? Останній із більшовиків. У Києві продали один із найстаріших заводів України. Що тепер буде на землі майже в центрі столиці? Люстри з елітного скла, туалет з мармуру, особистий спа-салон та хамам. Скільки сьогодні коштує найдорожча квартира в Україні? А які будинки віддають за копійки? Він на всій швидкості в'їхав у список мажорів, які зганьбили своє ім'я аваріями. ДТП, яка сталася у вівторок пізно ввечері у Харкові, без перебільшення шокувала всю країну. Вразила і безглузда зухвалість водія, і його вкрай цинічна поведінка по тому. 16-річний Микола Харківський на дорогій автівці на шаленій швидкості врізався в «Шевроле». Сам він відбувся легкими подряпинами, а от водій «Шевроле» загинув на місці. Зараз адвокати підозрюваного намагаються розвивати версію, що Харківський начебто через травму голови не пам'ятає, чи був за кермом. Докладніше подивіться далі.
Це відео харківської аварії одразу стало вірусним. Кадри вражають. «Інфініті» на шаленій швидкості, а пізніше встановлять, вона була 180 км на годину, вилітає на перехрестя. Дивом не збиває перехожих і врізається в «Шевроле». Сила удару була такою, що «Авео» ще летить кілька десятків метрів і буквально розлітається. Його водій гине на місці, а з «Інфініті» викинуло трьох пасажирів та водія. Ось він із подряпиною на голові. Він не дивиться, що з його друзями. Він шукає свій мобільний. Що ти іщеш там? Скажи мені. Телефон свій. Можеш набрати? Та я не знаю номера. Ти нормально себе чувствуєш? Алло, да, мені телефон. Покажи голову. Пізніше встановлять, водію лише 16 років. Його звати Микола Харківський. Якщо хлопець відбувся фактично переляком, то його пасажирів, дівчину і двох хлопців у тяжкому стані забирає швидка. А Харківський будь-що намагається не потрапити до поліції. Заявляв про те, що начебто автівка була викрадена. Він там переховувався в туалеті. Він під час затримання працівниками поліції, які там перші приїхали на місце цієї події, він казав про те, що представлявся іншим прізвищем. У Миколи Харківського умовний термін покарання. Два роки тому він з пневматичної зброї розстріляв двох людей. Матері дівчинки, яка заступилася за доньку після образ, тоді ще 14-річний Микола вистрелив прямо в обличчя. Є вирок суду Червонозаводського району міста Харкова. Він засуджений до 2 років позбавлення волі з умовним відбуванням покарання на 1 рік. Увечері Миколу беруть під варту, а в інтернеті з'являється все нова і нова інформація про мажора. Ось так улітку він поспілкувався із поліцейськими, які зупинили його за перевищення швидкості. Ви захотіте, можете розвернутися і піти. Інспектор, ви можете, я ще раз говорю, ви можете захотіти розвернутися і піти. Ось він дарує другові зброю. Сьогодні у тебе появиться такий друг, який з тобою буде завжди, братан. Валера. Понимаєш? Валера! Хизуються своєю зухвалістю, судимістю і грішми. За них, каже, можна купити все. Я говорю, що чим ти, типу, виділуєшся? Можу себе дозволити, любой вопрос можна вирішити у нас за 100-200 доларів. У меня родители нормальные, машины есть, ты ездишь на автовазе, ты не можешь себе этого позволить, а так как я езжу на дорогой машине, все у нас можно купить. У компанії однолітків Микола намагався показати себе крутим хлопцем. Сів за кермо наприкінці літа, хоча прав не мав. Ми з друзями вже чуть ли не ставки готовились ставити, коли він розоб'ється. На третій день він вмазався в Мерседес на парковці, а как бы через время от сразу сел на Infiniti сходу. Все. Единственный человек, который больше всего выпендривается, который всегда считал, что вот я самый-самый. Того вечора посадив у салон автівки двох хлопців і дівчину, яка йому подобалася. З ними мали сісти ще двоє. Та вже перед виїздом, знаючи, як ганяє Микола, одна з дівчат відмовила свого хлопця їхати. Мчали наповну широким проспектом Гагаріна. Зараз я скажу, що я І що обурює найбільше – відсутність розкаяння. Після того, як сховатися в лікарняному туалеті від поліції не вдалося, Микола знайшов новий спосіб викрутитися. Він сходу там почав говорити, що все, мене зараз витягнуть, у мене мама прокурора, вона в Австралії. Він зараз просто намагається це все скинути на лівого заднього пасажира, на Мішу, у якого якраз сломан череп. І, це максимально, звісно, мерзко. Він говорить, що за рулем був не я. З рулем був от Міша, я нічого не знаю. І схоже, це стало лінією захисту. Цю саму версію розвиває й адвокатка Харківського. Мовляв, Коля вдарився головою, мало що пам'ятає, і за кермом взагалі міг бути не він. Машина ж бо мамина. Мама давала указання забрати автомобіль одному чоловіку, який чому-то по матеріалам уголовного производства не проходить. Він совершеннолетній, у нього були права і ключі. Він дійсно приїхав з Ніколаєм і в СТО, у працівника СТО, забрали цей автомобіль. І за руль садився на той момент іменно друг з правами і з ключами. Та в суді Микола фактично сам в усьому зізнався. Микола, вам є що сказати рідним загиблого чоловіка і постраждалим? Прошу прощення повністю. То, що говорять, машина повністю справна була, ні. Там були плохі тормоза, її там знали на сервісі. А яка швидкість була? Не пам'ятаю, на відео видно, навіть по камерам, то, що я торможу, а не тормозить нічого. За скільки ви почали гальмувати? Якраз на відео почав тормозити. Сразу ж.
Наступні два місяці Микола пробуде у СІЗО. За статтею, яку інкримінують ув'язненому, йому світить до 8 років за ґратування. Навіть незважаючи на неповноліття. Покарати можуть і Миколиних батьків. Ось старший харківський на засіданні суду. Він бізнесмен, хоча й прибідняється. Ми не такі, не багато людей, у мене нема роботи взагалі. Та «Інфініті» занадто дорога іграшка для 16-річного підлітка з сім'ї безробітного. Звісно, я був шокований. Будемо компенсувати все людям, які потерпіли, і будемо їм допомагати. Просто я зараз два дні нахожусь в шоковому стані, і реально у мене просто нет сил на все это решать, потому что я езжу из одного заведения в другое заведение. У мене просто нет фізичного времени все это сделать. А це Анастасія, донька загиблого чоловіка з «Шевроле» Ігоря Носова. Йому було 58 років. Наступного дня він планував сімейне свято, яке так і не відбулося. Він був мудрим, умним, сильним, талантливим, многогранним. Я нікого не знаю, хто б любив так жити, хто б так держався за молодість. Тобто папа в 58 – це душа 35. Папа не планував останавливатися. Діти загиблого Ігоря Носова хочуть лише одного – справедливості. Коли чоловік нажимає, да, дає скорості, коли це... Ну, я розумію, що таке молода кров. Я розумію, що таке, особливо, якщо ти чувствуєш, що ти немножко там з якими-то можливостями. Я це все розумію, але время і місце, просто це ж район, його знають всі. Як там, можливо, гнати? Як? Тобто був би це не мій папа, це був би хтось другий. Це була б мама з коляскою, це була б сім'я, це було б плюс 7 чоловік. Мій папа зупинив, мій папа взяв удар на себе. Чоловік має нести відповідальність. Це да, і на цьому точка. Ця аварія і поведінка зухвалого мажора стала останньою краплею межі терпіння харків'ян. Завирувала стихійна хвиля гніву. Батькові Миколи та його адвокатці невідомі надсилають погрози на телефон. Залишають свої послання біля під'їзду будинку. А 10 впливових українських бізнесменів об'єдналися, щоб надати правову допомогу потерпілим, захистити свідків і не дати зам'яти справу. Свою підтримку пропонують юристи, детективи, судові експерти, психологи. Зло однозначно має бути доказано. Я хочу попробовать показать, что общество умеет объединяться, и украинская моя хата с краю нет. Нельзя. И получится тогда, когда мы вместе. Неважно, какая проблема. Мы нетерпимы. Мы выходим и говорим, когда задолбало. А сейчас задолбало. На дорогах точно. А ситуація на дорогах – це справжня війна. Щороку в аваріях гине близько 5 тисяч людей. І посилення покарань не працюють, доки немає відчуття невідворотності розплати. І коли гроші беруть гору над справедливістю і законом. Для харків'ян ця історія з Миколою Харківським – немов дежавю. 4 роки тому, також у жовтні, харків'яни пережили схоже. 18 жовтня 2017-го Олена Зайцева за кермом «Лексуса» на великій швидкості на червоне світло виїхала на це перехрестя. Зіштовхнулася з «Фольксвагеном», що піднімався знизу, удар, і «Лексус» полетів на пішоходів. Тоді загинуло 6. Зайцева за кермом також була без прав. У крові студентки знайшли опіати. Суд тривав понад рік. І лише завдяки резонансу дівчина отримала реальний вирок. 10 років в'язниці і зобов'язання виплатити 9 мільйонів гривень компенсації потерпілим. І Зайцева виплачує по 30-40 гривень раз на кілька місяців. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Харків. Узяти всіх під контроль, щоб вони більше не могли скоїти злочин і відчували таку необхідну невідворотність покарання. Цього тижня в Україні запрацював реєстр педофілів. Там уже понад 170 імен. Серед них, до речі, є й кілька жінок. Усі вони потрапляють у список лише після засудження. Навіщо? І як карають розбещувачів дітей у нас та за кордоном? Ірина Баглай і Дмитро Анопченко розказують. Про це гидко говорити дорослим. Це проблема дорослих. Що змушує мовчати маленьких жертв? Дозволяє кривднику зробити все можливе, аби дитина про це не розповіла. Розповідь, від якої холоне кров, жах, який роками ховається за дверима непоказної оселі тихого сусіда. Поліція! Чернівці – типова багатоповерхівка, звичайна квартира пенсіонера. От тільки те, що тут роками відбувалося, геть незвичайне.
Щоденно я бачила, як до нього приходили діти. Діти до 16 років. І так тривало з 2006-го. Когось приводили за руку, лише вдумайтесь, навіть рідні мами. Одна з цих неповнолітніх дівчаток була його похресницею. Вдумайтесь, цинізм. Сусіди навіть припустити не могли, що зовні добропорядний чоловік – монстр, який розбещував дітей. На його рахунку понад півсотні жертв. Усіх їх пенсіонер ретельно власноруч документував у свій щоденник. Чим не аби як спростив роботу правоохоронцям, адже довести провину збоченців досить складно. Дуже складний процес кримінальний по притягненню до відповідальності докази. У його комп'ютері терабайти дитячої порнографії, страшні злочини проти дітей. І беззаперечні докази проти його основного клієнта, теж пенсіонера, вчителя музики у коледжі мистецтв. А це вже Київ, квартира відомого дитячого фотографа. Однак там, де мали б зберігатися світлини зі свят, страшна порнографічна колекція. Лише за минулий рік правоохоронцям вдалося викрити 410 подібних злочинів. Але справжній масштаб сексуальної агресії до неповнолітніх значно більший, кажуть експерти. Кожна п'ята дитина в Україні стикається з таким насиллям, підрахували у Раді Європи. Всі засуджені за злочини проти статевої недоторканності малолітньої людини мають бути в українському єдиному реєстрі так званих педофілів. Ось він, цей реєстр. Абсолютно нова практика для України, мета якої – запобігти страшним злочинам проти дітей. Значить, якусь дитину або людину ми спасаємо цим. Узяти на олівець всіх тих, кого закон упіймав на педофілії, народні депутати ухвалили майже 2 роки тому. Нині цей реєстр лише наповнюють даними. Незалежно від строку давності з архіву піднімають усі справи. І вручну вносять в базу. Ми маємо дочекатись по кожній особі окремого рішення суду. У ньому вже майже 200 прізвищ, серед них і 4 жінки. Але нам дозволяють побачити лише інтерфейс реєстру. Прізвища, адреси – це вже інформація з обмеженим доступом. Побачити її зможуть лише правоохоронні органи, керівники лікарень, закладів освіти та місцевої влади. Реєстр буде обмежувати права людей, які в нього потрапили, і утримувати роботодавців, які працюють з колективами дитячими, від прийняття на таку роботу. Орієнтир на країни з досвідом. Перед тим, як створити український реєстр, наші фахівці вивчили закордонний. Як це працює у Сполучених Штатах, розповість мій колега Дмитро Анопченко. Штати – країна, де принцип «на свободу із чистим сумлінням» діє навіть щодо вбивць, якщо вони свої відсиділи, але не щодо педофілів. Тим, кого помітили у сексуальних злочинах проти дітей, мають право в подальшому заборонити і наближатися до неповнолітніх, і селитися поблизу шкіл, і навіть мати у себе вдома предмети, наприклад, іграшки, які можуть дітей зацікавити. Вони здають не тільки відбитки пальців, а й зразки ДНК і зобов'язані постійно ходити в поліцію і повідомляти, якщо змінили, наприклад, місце роботи. А особисті дані педофілів той самий американський реєстр може перевірити будь-хто. В ньому дані близько мільйона людей. Вводиш назву міста, своєї вулиці чи навіть поштовий код і бачиш всіх, хто живе або працює поруч. Навіть є свіжа фотографія. Тож за педофілами в Америці все життя стежать ще й сусіди і щойно побачать нездорову зацікавленість, терміново дзвонять копам. А нещодавно навіть мобільний додаток запустили. Батьки можуть перевірити, чи немає поруч з їхньою дитиною тих, кого засуджували за такі злочини. У реєстрі переважно чоловіки, але останніми роками все більше випадків, коли у педофілії звинувачують жінок. Ну, наприклад, історія про шкільну вчительку, яка звабила учня, кілька місяців була зараз топ-сюжетом і в новинах, і в газетах. І ще трішки статистики, яка набагато краще, ніж окремі гучні історії, пояснює масштаби проблеми. Соціологи з'ясували, у Штатах 1 з 5 дівчат і 1 з 20 хлопців в дитинстві були жертвами сексуального насильства з боку дорослих. А в останній докарантинний рік 16% американських підлітків пережили зваблення чи прямі атаки. І це величезні цифри. Пандемія і карантин. Час, коли школярі почали більше часу проводити удома. І саме це знизило страшну статистику сексуальних атак на дітей по всьому світу. Зокрема, і в Україні. А вимога про 1,5 метра дистанції може справді врятувати беззахисну перед дорослим малечу. Соблюдення правильної дистанції дає можливість вовремя зреагувати на якісь реакції від чужих людей, які можуть схватити, випасти, підбіжати. Так колишній правоохоронець, а нині експерт з кібербезпеки Руслан Болгов, разом із донькою вивчають, як має чинити кожна дитина, коли до неї виявляє інтерес незнайомець. І якщо це не допомогло, то...
І цього навчити дитину найважче. Процентів 70 дітей не можуть кричати на вулиці. Вони стесняються. Вони бояться бути, ну, не так на них посмотрять. Не подавляйте крики в дітях, тому що в нужний момент вони не зможуть цього зробити. Педофілія та злочини проти сексуальної свободи дитини – хвороба, яка не має кордонів. Адже за статистикою 80% кривдників – це… Зазвичай ці люди є в оточенні дитини. Батьки мають звертати увагу на тих осіб, які проявляють більш ніж інтерес до дитини. У Сполучених Штатах психологічний портрет збоченця. У гучному інтерв'ю американському каналу ABC створили самі колишні злочинці. Це здебільшого люди, на яких подивишся і скажеш, жодного шансу на те, що він зробив. Найменшого шансу немає. Та навіть більше. Дуже часто такі люди – вчителі року, коучі з багатьма нагородами. І тільки жертва знає, що під цим прикриттям монстр. А це вже розповідь від першої особи. Я усіляко намагався залишитися наодинці, відділитися від інших учнів. В автобусі ми сиділи поруч. Ти стаєш другом, довіреною особою, стаєш особливим. Єдиним, хто може відповісти на всі життєві запитання. Вони спочатку гвалтують мозок дитини, щоб потім зґвалтувати її тіло. Колишній вчитель за цією схемою звабив кілька десятків своїх учениць. А тепер радить, як не допустити, щоб дитина стала жертвою педофіла. Якщо батьки бачать, що їхня дитина проводить непропорційно багато часу із дорослим, який не є членом родини, це перший сигнал, що вона у небезпеці. Тож експерти з кібербезпеки і колишні засуджені пропонують батькам час від часу перевіряти смс у дитячих телефонах. Если вы это делаете без разрешения ребенка, вы вмешиваетесь в его частную жизнь, и доверие прекратится. Это все должно быть договорено. У меня есть доступ полностью ко всем перепискам, ко всему моих детей, с ихнего согласия. Если ребенок вам что-то рассказывает, мы никогда в жизни его за это не ругаем. Але як зрозуміти, що ваша дитина вже потрапила у хитро розставлену педофілами пастку? Сексуалізована поведінка дитини. Дитина починає програвати все те, що з нею робили. Тобто це може бути розкриття ніжок, це може бути відтворення сексуалізованих ігор з іграшками. А ще навчайте дитину так званому правилу трусиків. Ніхто не має права торкатися її інтимних місць. Та правилу білборду. Це коли дитину спонукають переслати їй інтимне фото. Нехай подумає, чи готова вона побачити цю світлину на білборді перед своєю школою. Ірина Баглай, Дмитро Анопченко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Недешеве квартирне питання. Чому в Україні здорожчало житло? І до яких вершин сягнуть ціни на квадратні метри далі? Найцікавіше попереду, після реклами. Відчиніть кіберполіція. Як український студент підняв на вуха хакерів, правоохоронців та Мінцифри? Для чого він підробив дію і чому продавав її дітям? Новий МММ світового масштабу чи гроші майбутнього? Що таке криптовалюта? Чому одні називають її фінансовою бульбашкою, а інші – реальною альтернативою долара та євро? І як кожен може майнити біткоїни навіть на власній кухні? Люстри з елітного скла, туалет з мармуру, особистий спа-салон та хамам. Скільки сьогодні коштує найдорожча квартира в Україні? А які будинки віддають за копійки? Вкрав, випив у бібліотеку. Безпрецедентне судове рішення в Одесі. Чому замість тюрми суддя відправив злочинців читати Шевченка і Твена? Та як крадіїв врятував Достоєвський? Подробиці тижня ми продовжуємо. Злочин із відносним хеппі-ендом. Історія запорізького студента, який підробив дію, дістала несподіване продовження. За кілька днів після того, як 20-річного хакера впіймала кіберполіція, йому запропонували роботу у Мінцифри. Нагадаю, про що мова. Хлопець із Запоріжжя створив прототип додатку, так звану «Дію-2». Зовні вона майже нічим не відрізнялася від оригіналу, в неї можна було завантажити будь-які дані, скоригувати вік та адресу.
Цю фальшивку студент продавав через інтернет. Просив небагато – 100 гривень. Фейкова дія настільки вразила Мінцифри, що хлопця вирішили взяти на стажування. Але це не врятує його від покарання. Хакеру-самоуку загрожує до 6 років тюрми. Взагалі, останні кілька тижнів фальсифікації чи не найпопулярніші злочини в Україні. І тут на першому місці підробні ковід-сертифікати. Найвідоміший випадок – в аеропорту Бориспіль піймали сестер Савченко. Їм загрожує до 2 років умовно. Як дати по руках ковідним фальсифікаторам, щоб зупинити навалу підробок? Про це й не тільки говоримо зараз із відомим медичним юристом, головою Офісу реформ Академії меднаук України Іриною Сисоєнко. Пані Ірино, дякую, що завітали, знайшли час у вихідний день. Пані Ірино, чи не щодня поліція затримує нечистих на руку ділків, що торгують фальшивими ковід-сертифікатами або ПЛР-тестами? Чи не час вже посилювати відповідальність за такі порушення, щоб остудити охочих до наживи на пандемії? Так, на даний момент в Україні, за даними Національної поліції України, ведеться 870 розслідувань з приводу кримінальних справ якраз по підробці ковід-сертифікатів. І зараз за діючим законодавством Кримінальний кодекс передбачає відповідне покарання, але дуже низьку санкцію за підробку документів. І зараз вже уряд буде вносити на розгляд парламенту відповідний законопроект, де буде посилена і кримінальна відповідальність, і посилений штраф для осіб, які будуть використовувати підроблені документи, буде штраф від 17 тисяч гривень для осіб, які будуть їх виготовляти, які будуть створювати умови для занесення недостовірної інформації. Штраф буде складати від 32 тисяч гривень і так далі, вплоть до позбавлення волі до 2 років. Тому я думаю, що питання відповідальності буде найближчим часом збільшено. Але все ж таки ми маємо говорити про саму процедуру вакцинації і про єдиний стандарт отих ковід-сертифікатів. Тому що сьогодні представники Національної поліції і ті особи, які будуть найближчим часом вже перевіряти ковідні паспорта в закладах харчування, в ресторанах, також в транспорті, безпосередньо має бути єдина форма. Тому що ці всі особи сьогодні не знають, а що є оригінальним документом, який підтверджує справжність вакцинації, а що є підробним. І також сьогодні є величезна проблема великої кількості скупчення людей, яку ми спостерігаємо за останні дні щодо одержання вакцинації. Ну, я особисто вважаю зовсім невдалим вакцинацію, яка має бути на вокзалі, тому що люди після вакцинації мають певні побічні дії. Це може бути і підвищена температура, і слабкість, і їхати потім в потягу без медичного нагляду. Це досить небезпечно. І також величезна кількість людей, скупчення, яке створюється зараз в епіцентрах, воно також спонукає до розповсюдження ковід-інфекції. Інша проблема цієї хвилі пандемії. Лікарі по всій країні жаліються на те, що їм не бракує фізично просто рук, бракує медиків. Як зупинити відтік кадрів зараз в ці непрості часи? Ну, на жаль, ми постійно говоримо, і всі публічні особи наголошують на тому, що основною задачею з питання збереження медичних кадрів є сьогодні заробітна плата. І ця проблема, на жаль, нікуди не дівається. Сьогодні ми бачимо, що не дивлячись на те, що Національна служба здоров'я оплачує вже підвищені тарифи, і питання заробітних плат має бути вирішено, але все ж таки, на жаль, воно не вирішено. Я хочу звернути увагу, що сьогодні всі лікарі і відомчих медичних закладів, і закладів інститутів Академії медичних наук мають право так само одержувати підвищені заробітні плати, тому що вони безпосередньо контактують з пацієнтами. На жаль, сьогодні така умова фінансова не створена від держави. Пандемія не час для економії на медиках. Я зрозумів, дуже коротко, брак часу, ковід, підступна хвороба, всі це знають, наслідки можуть бути фатальними для людини, навіть для тих, хто переживає цю хворобу. Чи є вже в Україні випадки отримання інвалідності після перенесення ковіду, і наскільки це просто отримати? Так, я хочу зразу, знову ж таки, говорити про медичних працівників, тому що вони є тими безпосередньо, які найбільше мають ту цінність для кожного з нас. І 43 медичні працівники, за статистикою, вже одержали інвалідність першу групу, другу і третю. І відновлення їх стану здоров'я, і спрощення процедури, взагалі встановлення професійного захворювання для медичних працівників, що медик не має доводити,
вирішити причинно-наслідковий зв'язок між захворюванням безпосереднім і перебуванням на роботі поруч з пацієнтами. Я вважаю, що ця процедура має бути спрощена, щоб майже автоматично кожен медичний працівник, який захворів, мав право на одержання пільг і виплат від Фонду соціального страхування України. Я дякую вам за ці відповіді. Народний депутат колишнього скликання, медичний юрист та голова Офісу реформ Академії медичних наук України Ірина Сисоєнко відповідала на мої питання. Повернути Києву. Цього тижня поліційний суд в Амстердамі постановив, що скіфське золото повинні віддати в музей української столиці. В чому суть суперечки? Давайте я нагадаю. 8 років тому, ще до анексії Криму, артефакти з київського та 4 кримських музеїв надіслали на виставку в Європі. Ці скарби належать Україні, але виникло питання, куди їх повертати? Бо за правилами експонати мають віддати у музей, звідки їх взяли. Але Крим було анексовано. Суди у справі скіфського золота тривали 7 років. І от рішення, чи є воно остаточним, і куди саме мають повернути артефакти, Інна Томіна все розкаже. Ця судова тяганина триває уже 7 років із часів окупації Криму. У 2013-му Україна повезла до Європи унікальну колекцію скіфського золота. Це назва скіфське золото, вона є дуже умовна, тому що там не лише скіфське і не лише золото. Бо серед артефактів вироби і зі срібла, і з кераміки, каменю, скла і навіть дерева. Трошки менше 600, скажімо так, предметів, інвентарних номерів, але об'єктів там набагато більше, це понад 2000 власних предметів. Є предмети, які підкреслюють статус того населення, яке ними володіло. Наприклад, золоті браслети або інші прикраси, фібули, тобто застіжки, якими закріплювалися плащі. В експозиції були експонати із 5 музеїв – одного київського та 4 кримських. Серед скарбів – церемоніальний шолом, коштовне каміння, мечі стародавніх греків та скіфів часів Херсонесу і Сарматського періоду. Ми маємо артефакт із Керченського історико-культурного заповідника «Зміїнога богиня» або «Діва, що проростає». Він зовсім не із золота, але його вартість навіть важко оцінити в плані історико-культурному. Після завершення виставки Нідерландський музей не знав, куди усе це археологічне добро повертати – у музей окупованого Криму чи на материкову Україну. І хоча 2 суди вирішили, що таки до Києва, історія досі не завершена. У вівторок переможне для України рішення оголосив апеляційний суд Амстердама. Апеляційний суд постановив, що права української держави, засновані на законі про музеї, мають перевагу. Музей Аллерда Пірсона більше не зобов'язаний повертати предмети до кримських музеїв. Всі ці роки засідання тривало в будівлі, яка й сама схожа на музей – на воді. Процес був гучним, навіть відводили одного із суддів через ймовірні зв'язки з росіянами. Ті наполягали, оскільки більшість артефактів були знайдені саме на території Криму, їх потрібно повернути на півострів. Україна була категорично проти. Почнімо з того, що навіть найдрібніший уламок амфори чи якийсь загублений гудзик, якому просто вже там 1000, 2000, 3000 років, це є просто унікальний артефакт з нашої історії, яким не можна нехтувати. Коли у грудні 2016-го озвучили перше рішення відвести все до Києва, організаторка виставки, представниця кримських музеїв, розплакалась. Навіщо чинити дії, які роблять людей дезінтегрованими? Суд вирішив віддати скарби Україні до стабілізації ситуації в Криму. Позиція України в цьому питанні від самого початку тверда і зрозуміла. Україна наполягала на поверненні цінностей державі, яка дала дозвіл на їх вивезення. Весь світ визнає факт окупації Криму, і в правовому полі це питання так само має наслідки. Артефакти з Києва повернули ще 14-го, а от ті, що з Криму, запакували і віднесли у підвал музею Алларда Пірсона. І за їхнє зберігання ми маємо заплатити щонайменше 120 тисяч євро. Та головне питання – коли скіфське золото повернеться до Києва? Точної дати нема. Рішення суду набере чинності через 3 місяці. Це якщо сторона, яка програла, не подасть касації. Та в Україні вже активно готують місце, куди привезуть цінності. Зараз ми на території святині Києво-Печерської лаври. Без перебільшення можна сказати, що саме тут зароджувалася духовність, історія і культура України. А ось цю, здавалося б, маленьку на вигляд будівлю називають «золотою коморою України». Саме звідси частину скіфського золота возили до Нідерландів.
Зараз я вам покажу, як. Скіфи та сармати не знали писемності, тож їхній літопис – це зброя, предмети побуту і прикраси. Скіфські вожді прагнули максимального комфорту в потойбічному житті, а тому разом із ними в могили клали дружин, рабів, коней, зброю і, звісно, золото. Це ви бачите скіфську гривню з кургану, з Нагайчинського кургану. Дуже інтересна знахідка, носиться до поховального обряду сарматів. Вона не була у вжитку, вона одягалася на шиї вже померлої людини. І як елемент поховального обряду складається з золота дуже високої проби. Завідувачка музею скарбниці пані Наталя розповідає, що те, що презентували в Європі з Києва, страхова оцінила в 11 мільйонів євро. І це лише 19 речей. Те, що залишилося у сховищах в Амстердамі, теж потягне на понад 10 мільйонів. Ті речі, які бачили європейці, які зараз ще залишаються в музеї Алена Пірсона, Україна, власне, материкова ще не бачила. Тому ми дуже радіємо рішенню, ми будемо готувати виставковий проект. Найбільше в Києві очікують побачити стародавні лакові китайські шкатулки. Власне, да, з цих речей китайських лакових шкатулок і почалася цікавість. Зацікавилася спільнота світова. Такі лакові скриньки китайські, які були знайдені на Усть-Альмінському некрополі. Їх датують першим століттям нашої ери. Їх знайшли наприкінці 20-го століття, і вони свідчать про те, як функціонував великий шовковий шлях ще в глибоку давнину. І на сьогодні це найзахідніші знахідки от таких скриньок. До 96-го року була тільки теорія, що через Крим пролягав торговий шлях, який сполучав Рим із Китаєм. І знайдені шкатулки теорію перетворили на беззаперечний факт. Дерево згнило, залишився тільки лак, настільки китайці його класно зробили. І оця лакова шкатулка, ну я не знаю, її цінність, можливо, варта. Вона така показна, як скіфська пектораль знаменита, але її історична цінність аж ніяк не менша. Власне, ці шкатулки зголосились відреставрувати майстри з Японії. Процес тривав 4 роки. Потім українські музейники вирішили зібрати гроші на їхнє зберігання. І саме тому колекцію повезли до Європи. Цікавість європейців, ну, на порядок до цих речей вища, аніж у нас. Якби от таку пектораль, як ми зараз виставили до 50-річчя, виставили там в Венеції, то в них би черга через всі проліви стояла, щоб її подивитися. У нас, ви бачите, більш спокійно. Щоправда, суди і скандали довкола скіфського золота мають додати ажіотажу, переконані музейники. А дипломати запевняють, чекати на скарби вже недовго. Я переконаний, що так само, як ми повернули сьогодні скіфське золото, ми повернемо наших людей і наші тимчасово окуповані території. Інна Томіна, Олена Абромович, Богдан Савруцький, Максим Чеблін та Ірина Дяченко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Україна має припинити використовувати назву безпілотників «Турецький Байрактар». Це позиція МЗС Туреччини. Бо після того, як українські військовики застосували цей дрон для знищення ворожої гаубиці, спалахнув скандал. Тож турки заявили, хоча вони летальний апарат і виготовили, відповідальності за його використання не беруть. А чому українським бійцям довелося підняти в небо ударний безпілотник? Наш воєнкор Руслан Сміщук розкаже про тиждень на фронті. Двоє загиблих військових, артилерійські удари по фронтових селах. Цей тиждень був найбільш напруженим цього місяця. Отам, да, загорілась, отам пойма загорілась, отам ще в огороді впала одна. Одна возі того дому, вон він дом одинокий. Вони зараз виїжджають тут, грузять. Там возі його впала теж. І то пішло так от везде. Це прифронтова трьохізбінка на Луганщині. Вона та сусідня Кряківка опинилися під вогнем ворожих гаубиць. Щонайменше 5 будинків пошкоджені, населені пункти знеструмлені. Сиділа на дивані, ну от напротив цього вікна. Люстра зашаталась в домі. Я встала, отошла. Потім показався хлопок і от запах то ли сіри, то ли чого-то такого. Ну все, я взяла документи, йшла в підвал. Минут 40 просиділа. Коли вийшла, от результат. Такого тут не було давно. Жителям довелося ховатися і ночувати у підвалах.
Блядь, в дом попало, вон в Белый дом попало, смотри. Селище Гранітне, а це наслідок влучання гаубичного снаряду. Тут, по цій вулиці, їх вдарило десь біля 10 штук. На цьому тижні Гранітне – найгарячіший напрямок на фронті. На дві доби тутешні люди згадали війну 14-15 років. Такий летить грохот. Вдарив і посипалось все. Я в другу кімнату, там теж сипеться потолок. Не знаю, що робити. Второй летит снаряд. Я быстрее собралась и текать до соседки, короче, там ночую. И вот это вот последний раз, вот это вот здесь, и все посыпалось. Потом у соседки, потом вот там, факт то, что приехала машина, я хотела выскочить, товар привезли. Как они удачно удрали, я не знаю. Тут, у Гранітному, люди, як і в Трьохізбинці, ховалися по підвалах, а в проміжках між артударами вивозили дітей. Снаряди падали дуже щільно. За останні роки війни я такого вже давно не бачив. Наприклад, тут на цих вулицях, на ділянці десь 100 на 100 метрів, щонайменше 4 пошкоджених ворожу артилерію будинка. Під час одного із таких обстрілів загинув Георгій Халіков, вояк, який на фронті з самого початку бойових дій. Ще один солдат поранений. В умовах таких жорстких обстрілів українські бійці вперше застосували ударний безпілотний «Байрактар». Ось кадри, де він знищує ворожу гаубицю, що стріляла по Гранітному. Саме з цієї гармати і вбили Георгія. Після цього обстріли стали не такі масовані, але зовсім не припинилися. Вони до цього вели вогонь постійно. Вони взагалі не переживали, що ми можемо їх вразити. Наприклад, на протязі години постійно вівся вогонь. То після враження однієї гармати характер змінився. Вони розпочали наносити короткі вогневі нальоти залпами по два снаряди на орудії і постійно змінювали, скажімо так, район вогневих позицій. Ну, а причиною такого загострення стала гуманітарна операція з підтримки мешканців, що живуть у сірій зоні неподалік і відносяться до цієї громади, розповідає голова місцевої військово-цивільної адміністрації. Мною і 4 співробітниками ВЦА здійснено вихід в село Старомарівка в супроводі військовослужбовців Збройних сил України. Задля того, щоб вирішити питання забезпечення мешканців, це 130 громадян, мешканців Старомарівки вугіллям, вакцинація, саме ремонтні роботи дахів, будинків. До цього керівництво ВЦА зверталося до тристороннього контактного центру, але так і не дочекавшись відповіді, попросили військових про допомогу. Мною, як командиром, було прийнято рішення перезначити відповідний особовий склад з метою забезпечення зони безпеки під час роботи представників нашої громади. Оці будинки у Хащах – то і є селище Старомар'ївка, яка знаходиться в сірій неконтрольованій зоні. А взагалі лінія оборони тут проходить по течії Кальміуса. Ось він. І, по суті, оцей міст – це єдине місце переходу на неконтрольовану територію. Аби не ризикувати цим переходом і перевезти будівельні матеріали, вояки обладнали ось цей брід по дну Кальміуса. Тут глибина приблизно по пояс, тобто для військової техніки, для танку це не є перешкода. По річці Кальміус можна буквально знайти ще десяток місць, де військова техніка може перейти і без понтону. Пізніше російські пропагандисти почнуть розкручувати версію наведення понтонної переправи і звільнення Старомар'ївки українськими військовими, використовуючи це як привід для обстрілів армійських позицій та Гранітного із гаубиць. Тож ані палива, ані ремонтів у Старомар'ївці так і не дочекалися. З зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смичук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Пішов на 104-му році життя. Сьогодні вранці не стало Івана Залужного, легендарного запорізького ветерана Другої світової війни. Він пережив Голодомор. Від початку війни був на фронті, брав участь у боях за Сталінград. Після перемоги продовжив службу в армії. Вже влітку 2014-го, коли на сході України точилися запеклі бої, Іван Залужний втратив єдиного онука. Ця історія набула
тоді широкого розголосу. Залужний активно підтримував запорізьких атовців, а 3 роки тому йому вручили орден за мужність 3-го ступеня. Коли і де саме прощатимуся з ветераном, поки невідомо. І цього тижня була дата, яку ми не маємо права забувати. 77 років від дня визволення України від нацистських окупантів. Бо кожна українська родина заплатила за це занадто високу ціну. 1225 днів окупації. Мільйони вбитих, закатованих та вивезених на примусові роботи до Німеччини. Для України жах Другої світової війни закінчився 77 років тому, коли радянським військовим вдалося вибити нацистів з Закарпати. Відтоді щороку ми вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали свої життя за визволення рідної землі. Бо роки нацистської окупації України були чорним періодом нашої історії. А її наслідками стали Бабин Яр, десятки концтаборів смерті, більше 5 мільйонів скалічених доль і сотні зруйнованих міст. 77 років тому силами 1-го, 2-го, 3-го і 4-го Українського фронту за допомогою партизан, підпільників, учасників національно-визвольного руху, руху опору, цивільних громадян і всіх, хто боровся з ворогом на фронті і в тилу, нацистів було вигнано з нашої землі. І хай істинну волю і незалежність Україна здобуде лише у 1991 році, вона завжди буде вклонятись подвигу всіх і шанувати пам'ять про всіх, хто захищав і захистив її від нацизму. Шанували пам'ять героїв і парламентарії. Депутати від опозиції разом із ветеранами прийшли з квітами до вічного вогню на могилі невідомого солдату в парку Слави в Києві. Адже подвиг визволителів не можна забувати, щоб не допустити повторення. Та й ціна, яку заплатила кожна українська родина в боротьбі з нацизмом, занадто висока. І 28 жовтня – день визволення, дата, яку не можна забути. Традиційно в цей день ми приходимо сюди, щоб почтити пам'ять воїнів, погибших за в борьбе с фашизмом за независимость Украины. Вечная память и слава героям, освободителям нашей страны. Слава этим людям, слава погибшим. Земля Украины окроплена кровью дедов и прадедов, почти всех, кто живут сегодня в нашей стране. Поэтому вечная слава погибшим и нет фашизму. Миллионы человек отдавали жизни, щоб у нас сьогодні була можливість жити, рости дітей. Ми безконечно благодарні подвигу. Давайте продовжимо подробиці тижня. Ось які теми у нас далі. Новий МММ світового масштабу чи гроші майбутнього? Що таке криптовалюта? Чому одні називають її фінансовою бульбашкою, а інші – реальною альтернативою долара та євро? І як кожен може майнити біткоїни навіть на власній кухні? Останній із більшовиків. У Києві продали один із найстаріших заводів України. Що тепер буде на землі майже в центрі столиці? Люстри з елітного скла, туалет з мармуру, особистий спа-салон та хамам. Скільки сьогодні коштує найдорожча квартира в Україні? А які будинки віддають за копійки? Вкрав, випив у бібліотеку. Безпрецедентне судове рішення в Одесі. Чому замість тюрми суддя відправив злочинців читати Шевченка і Твена? Та як крадіїв врятував Достоєвський? Біткоін поза законом. Станом на тепер в Україні мав запрацювати закон про віртуальні активи, яким депутати спробували легалізувати криптовалюти. Але документ так і не почав діяти. Президент мав численні зауваження і повернув його в Раду. Як наслідок, з одного боку, віртуальні гроші й досі не врегульовані. З іншого, Україна на першому місці в світі за кількістю людей, які ними володіють. І поки біткоін та інша крипта в українців наче є, а наче й нелегальні, в Америці зводять найбільший завод з їхнього виробництва. Як він працюватиме і чим такий унікальний, розкаже Дмитро Анопченко. Виготовляють найпопулярнішу у світі валюту – долари. Ви, мабуть, її самі бачили, ну хоча б по телевізору. А
Ті з вас, хто бували у Вашингтоні, мабуть, приходили і до тієї будівлі. Ну, ось тут, буквально в трьох кварталах від Білого дому, фабрика, де друкують бакси, і сюди пускають туристів. Ну і що стосується біткоїна, то тут багато запитань. Всі про нього говорять, але який він має вигляд, як його виготовляють, тобто майнять, ми зараз маємо всі відповіді. Цей звук, коли вперше почуєш, вже ні з чим не сплутаєш. Це біткоїнова фабрика. Вже зараз найбільша в Америці. А коли розширять, плани такі є, стане найбільшою у світі. Тут тільки вдумайтеся. Вдень і вночі працюють одразу 100 тисяч комп'ютерів. Потужність заводу 750 мегаватт. І щоб зрозуміти, як це багато, наводять просте порівняння. Зазвичай 1 мегаватту достатньо, щоб забезпечити електрикою 1000 будинків. Тобто тут споживають енергії, як середнє українське місто. Майнінг біткоїнів зазвичай забирає всього 2% всієї електрики, яка виробляється у Штатах. Тобто всі ці розмови, що це шкідливо для енергетики, це неправда. Ми навпаки даємо можливість вирівняти попит, завантажити потужності електростанцій. Саме тут можна побачити, звідки ж беруться біткоїни. Все і просто, і складно водночас. Майнінг. Єдиний спосіб їх отримати побудований на тому, що комп'ютери вирішують математичні завдання. Всі ці машини, які ви бачите у величезних залах, щосекунди віддають свої ресурси для роботи віртуальної платіжної системи. Незалежно один від одного. Перевіряють і записують кожну транзакцію у віртуальній валюті. Беруть невеличку комісію за операції, а ще мають вгадати випадкове число. І перший, хто відправить у систему правильний номер, отримує приз. Така собі лотерея, яка відбувається кожні 10 хвилин. Якось це підозріло, подумаєте ви, і будете не єдиними, хто так гадає. Крипто – це взагалі не валюта. І крапка. Це актив для спекуляцій, який намагаються видати за валюту, але це не так. Чуєте? Не так. Переконує екс-глава МВФ, а нині очільниця Європейського центробанку Крістін Лагард. Але біткоін знову і знову росте в ціні. Прибутки у перспективі настільки великі, що нові і нові люди включаються в цю гру. Ми почали це, коли ще нікого не було, коли ще не існувало буму на криптовалюти. Коли ж біткоін став дорожчати, всі кинулися в цей бізнес, всі хочуть зайняти тепленьке містечко. І це правда. Криптофабрики відкривають одну за одною. Це геотермальна станція в Берліні, але на німецькому. А у місті з такою ж назвою біля столиці Сальвадора, використовуючи гарячу воду зі свердловин в жерлі старого вулкану. Тут видобували електрику, але, піддавшись моді, вирішили підзаробити. Встановили на території контейнер, в якому 300 комп'ютерів. І всі вони 24 години на добу майнять біткоїни. Може, колись мільйонерами станемо? Так само, мабуть, думав і президент Сальвадора. Бідної країни з високою злочинністю і корупцією, коли офіційно зробив біткоін національною валютою. Дійшло до смішного. На ринках, де місцеві купують нехитрі продукти, зобов'язали зробити написи «Тут приймають біткоїни». І скрізь розмістили ось такі баркоди. Скануєш телефоном і платиш у крипті. Але місцеві все одно просять у покупців кеш. Згодні взяти у будь-якій валюті. Головне, аби гроші були паперові, а не віртуальні. Принципово не буду цю дурню приймати. Раніше як було? Приносиш купюри в кінці дня і чітко знаю, скільки заробила. А тепер якусь нісенітницю пропонують. Не буду приймати і все. Невдоволення вилилося спочатку у мітинги. Потім у багаття на вулицях і конфлікти з поліцією. Згодом у те, що біткоін-банкомати почали трощити і спалювати. Та у масові демонстрації з вимогою відставки глави держави, який всі ці нововведення вигадав. Він бреше людям, що бореться з корупцією, а сам корупційні схеми і придумав, щоб у нас останні гроші забрати. Але навіть цей приклад не зупиняє ані бізнес, ані уряди і держави. Ось Венесуела, де електрика коштує копійки, тому і майнити біткоїни вигідно. Тому стелажі із комп'ютерами встановлюють де тільки можуть. Куба завдяки крипті намагається обійти американські санкції. Схема проста. Цей чоловік Ернесто щодня велосипедом об'їжджає клієнтів, яким родичі зі Штатів переказали гроші. Жоден банк це не зробить. Одразу будуть санкції Мінфіну США. А біткоїни не простежити. Місцеві ділки їх отримують з Америки, вираховують комісію і розвозять клієнтам готівкові песо.
Тут ані віза не працює, ані MasterCard, ані PayPal, навіть Western Union переказ не візьме. Тому й дуримо цих янки, як можемо. А в Таїланді американець, який заробив мільйони на біткоїнах, зробив штучний острів у морі за 12 миль від Пхукета. Оголосив, ця територія не підвладна королю країни, а лише йому, королю криптовалют. Тайські військові навіть викликали морську піхоту і пішли на абордаж. На біткоін-заводі в американському Рокдейлі цими новинами відверто роздратовані. Кажуть, це компрометує всю ідею. Адже вони намагаються привчити інвесторів та місцевих жителів, що криптовалюти – це зовсім не для країн третього світу забавка. Це легальний масштабний бізнес. Але варто хоч трішки від'їхати від заводу. У самому містечку і зовні все майже так, як було 200 років тому, коли його заснували. І настрої такі ж. Не знаю я про жодні криптовалюти. Ми тут довіряємо лише готівці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Не лише на доходи від ринку криптовалют сподівається українська влада, а й на велику приватизацію. Прибутки за розпродаж державного майна закладають у бюджеті щороку. І щороку сума ця набагато менша за очікування. Та цього тижня з молотка пустили останнього більшовика. Завод у столиці з величезною територією майже в середмісті. А що тепер буде замість занедбаного підприємства? І скільки грошей надійде в державну скарбницю? Ігор Левинок склав кошторис. Продано. Не минуло й 15 років. Україна продовжує велику приватизацію, яка була на паузі з часів продажу Криворіж Сталі. Стартова ціна 1 мільярд 389 мільйонів 17 тисяч гривень. Прошу учасників ваші пропозиції. Об'єкт торгів колись відомий на весь світ столичний завод «Більшовик». Ми постачали своє обладнання в Швецію, в Англію, в Німеччину, во Францію, в Італію. Це о чомусь говорить. Та від колишньої величі майже нічого не лишилося. Нині декомунізований завод здебільшого виробляє мільйонні борги. Перший київський машинобудівний завод, відомий іще як завод «Більшовик», заснований у 1882 році. Заснований швейцарськими і чеськими промисловцями, націоналізований більшовиками, завод виготовляв устаткування для цукроварень, а з часом його профіль істотно розширився. У різні роки тут виробляли арматуру, переробляли гуму, пластик, будували парові котли, оснащували навіть військову техніку, та все це лишилося в минулому. Тепер більшість цехів виглядають ось так. Напівзруйноване підприємство, кількість персоналу з 6 тисяч скоротилася до 2,5 сотень. Це окрема тема, і за 5 хвилин її не можна розкрити або освітити. На протязі десятиліть підприємство ціленаправлено знищувалося, заходом його заганяли в борги перед бюджетом. Це Михайло Шедов. Йому 70. Понад половину життя відпрацював на цьому заводі. Від рядового верстатника до технічного директора. Міркує вже з огляду на теперішні реалії. В тому вигляді, в якому сьогодні ми існуємо, нам не потрібно. Нам не потрібно 35 гектарів. Завод потребує обов'язкової оптимізації виробництва. Заводи нині спеціалізуються на металообробці, переробці гуми і пластмаси. Та мізерні обсяги виробництва спонукали фонд держмайна продати колишній більшовик першим після розблокування великої приватизації. Нині завод став прикладом занепаду. 80% майна в аварійному стані, 500 мільйонів боргів та головна цінність цього об'єкту – земля, понад 35 гектарів у центрі столиці. Від майбутнього власника, крім коштів, за повний пакет акцій вимагають відшкодувати всі борги, зберегти виробництво бодай на одній із філій у Жашкові та інвестувати близько 60 мільйонів у модернізацію устаткування. Перевезуть обладнання за 160 кілометрів, хто ж туди поїде працювати. Ми ж розуміємо, що це... Яка ціль направлення буде після продажі? Або дома будуть будувати, або производство вже ніхто не говорить, що будуть займатися. Стартова ціна – 1 мільярд 389 мільйонів 17 тисяч гривень. Прошу учасників ваші пропозиції. У торгах беруть участь три компанії. Борються за об'єкт лише дві. Мінімальний крок аукціону – 20 мільйонів гривень. Лунає тільки дві пропозиції і ліцитатор визначає переможця.
продано учаснику під номером 1 за 1 мільярд 429 мільйонів 17 тисяч гривень. Продано. Семихвилинні торги викликали подив. Ціна зросла на 40 мільйонів, а це лише 3% від стартової суми. Набагато менше, ніж прогнозували. Якщо робити таке оціночне судження і приймати до уваги, скільки коштувати може там земельна ділянка, на якій розташований більшовик, це в кілька разів більше. Так? Це оцінюється як 3 мільярди гривень. Можливо, якщо б цей аукціон був в електронному форматі, і учасників може було б більше, і конкуренція була б набагато більша, і ставки були б набагато вищі. Сьогодні на цей актив з боргами 500 мільйонів гривень за податки, за ЄСВ, з занедбаними основними засобами, без землі, він коштує стільки, скільки коштує. Я вважаю, що це успіх. Переможець аукціону – компанія General Commerce. Цю компанію пов'язують із холдингом Василя Хмельницького, колишнього народного депутата 5 скликань, а нині успішного бізнесмена зі списку Forbes. Приватизацію заводу він прокоментував так. Велика приватизація – це позитивний тренд для України. Тільки від продажу занедбаного старого заводу «Більшовик» державний бюджет отримає мільярдні надходження та погашення боргів у розмірі близько 500 мільйонів гривень. Але, що не менш важливо, у Києві з'явиться інноваційна та комфортна для городян інфраструктура у центрі міста, ефективний власник та мільярдні інвестиції, нові робочі місця та перспектива розвитку. Що може бути на величезній території заводу? Фонд держмайна пропонує потенційний проект. Ось він. Червоним позначені ділянки під житлове будівництво, сірим – під торгівлю та офісні центри. Зеленим – територія, яку продадуть адміністрації міста. Столична влада сподівається швидко домовитися із новим господарем, щоб завершити будівництво Шулявської транспортної розв'язки. Для розвитку цієї території, повноцінного розвитку цієї території, новий власник не менше зацікавлений в цій повноцінній розв'язці, чим місто. Тому у нас тут є абсолютно прозорі стосунки, є абсолютно прозора мета, для чого це потрібно робити. У фонді держмайна наголошують, це лише гіпотетична концепція розвитку в рамках умов приватизації. Насправді, новий власник сам вирішуватиме, що робити з територією. Тож, чи знайдеться там місце для шкіл, дитсадків та лікарень, чи виростуть лише хмарочоси – питання. Бо навіть у перспективному плані розвитку, який пропонує державна установа, жодного слова про соціальні об'єкти немає. Ігор Левинок, Володимир Самченко, Богдан Саврудський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А хмарочосів у Києві дедалі більше. Не встигнеш оком кліпнути, як з'являється нова висотка. І найцікавіше, що квартири в них розкуповують ще на початку будівництва. Ажіотаж шалений, кажуть ріелтори, попри те, що ціни невпинно повзуть вгору. Така ситуація фактично в усіх великих містах України. Наша Яна Танчак проаналізувала ринок нерухомості і детально розкаже про те, що коштує мільйони, а що можна купити за копійки. Вони все дорожчають і дорожчають. Підвищились приблизно на 20%. Але попри високу ціну, їх розбирають. Популярністю користується, напевно, преміум-сегмент. Але є місця, де їх віддають майже за безцінь. Ну, зараз ніхто не хоче в село. А хто зараз в село хоче? В городі ж лучше. Власна квартира або будинок – мрія ледь не кожного українця. Та й ринок нерухомості в Україні різноманітний. Від економ-варіантів без комунікацій у віддалених містечках за 40 тисяч гривень до 7 мільйонів доларів у столиці. І це не межа. Останнім часом ціни невпинно повзуть вгору. Вартість помешкань у новобудовах цьогоріч виросла в середньому на 20%. На вторинному ринку – на 15%. Розцінки на квадратні метри підняли практично всі забудовники. І ті, що пропонують найбюджетніше житло і великі будівельні компанії. Мінімум 2 рази в рік зазвичай ми піднімаємо ціни, що супроводжується зростанням цін на будівельні матеріали. Але здорожчання квартир покупців не злякало. Тож, які з помешкань розбирають майже миттєво, а яке житло роками не може знайти свого господаря? Який вигляд має найдорожча квартира в Україні? І що таке розумний дім, який українці будують для американців? Відповіді на ці питання ми з колегами шукали у найбільших містах України. А почали з Києва. Отже, яка нерухомість сьогодні найпопулярніша? На вторинному ринку популярні, як завжди, є однокімнатні квартири.
Але квартири в новобудовах все ж мають більший попит. Якщо купувати на ранніх стадіях зведення, то, приміром, у Києві за квадратний метр доведеться викласти щонайменше від $1000. Коли ж багатоповерхівку добудують і введуть в експлуатацію, ціна може зрости наполовину. Сучасні покупці доволі прискіпливі і здебільшого обирають житло комфорт-класу. Такі будинки будують з більш дорожчих матеріалів, але не лише це вважається комфортом, а ще інфраструктура навколо, транспортна розв'язка, ну і вид з вікна. Найвищі ціни на нерухомість традиційно у найбільших містах – Києві, Одесі, Львові, Харкові та Дніпрі. У столиці найдорожчі квартири сягають понад $7 мільйонів. Тут і підлога з мармуру, і власний спа, і краєвид з вікна – теж на мільйон. Будинок з історією, старовинна піч і майже 4-метрові стелі. На сайтах оголошень ось таку квартиру в самому центрі Львова називають найдорожчою. Її ціна понад $1 мільйон. В Одесі за такі гроші можна купити трикімнатну практично на березі моря в елітній новобудові з дизайнерським ремонтом. А в Харкові у центрі міста дворівневі апартаменти. Втім, найдешевші квадратні метри серед усіх міст-мільйонників ми відшукали у Дніпрі. Знайти принаймні однокімнатну квартиру у Дніпрі та ще й не за усі гроші світу – завдання непросте. Вартість навіть невеликого помешкання стартує від 600 тисяч гривень. Тож у пошуках доступного житла моя колега Олена Мендалюк поїхала за місто. Перший пункт призначення – Обухівка, усього в кількох кілометрах від мегаполісу. Ну вот маленький домик, у него 50 метров общий метраж, стоит в пределах 25-30 тысяч долларов. Внутри, конечно же, все нужно менять и все переделывать. І такий ціновий варіант експерт з нерухомості називає ще цілком бюджетним. Чим ближче до Дніпра, тим нерухомість дорожча. Проте навіть в одному селищі чи котечному містечку ціни можуть бути кардинально різними. Все залежить від того, наскільки модною є вулиця. Якщо вулиця виходить к ріці, естественно, она дороже. Или если есть ресторан, она тоже модная. Обычная цена улицы в Обуховке, цена сотки может быть $1000 за сотку, то на модных улицах цена сотки может быть $2000 и $5000 за сотку. А це вже село Лобойківка, трохи більше, як за 40 кілометрів від Дніпра. За словами місцевих жителів, ринок нерухомості тут доволі жвавий. За невеликий будинок правлять від $5000. Є некоторі продаються, є які заказані вже наперед. Хто вибирає на виплату. Але такі привабливі акційні пропозиції не через душевну щедрість селян, зізнається пані Любов. Адже охочих тут прикупити дім – обмаль. Її сусідка вже 5 років не може продати ось цей будиночок. Ну, це ж продається, так вона ж за 5 купила доларів, а 5 тисяч. А тепер же долар друга ціна. Ну, це ось продалося, купляв він за 20, а продав за 10, бо продавав годів-два. Не краща ситуація і в невеликих містах. Кам'янське – 50 кілометрів від Дніпра, мегаполіс металургів і заводчан. Принаймні, так було колись. Зараз, коли майже усі виробництва стоять, люди їдуть на роботу у Дніпро. Квартири і будинки тут віддають майже за безцінь, а купляти, знову ж таки, нікому. Однокомнатна квартира повноцінна стоїть порядка 10-12 тисяч, двокомнатна – 12-14 тисяч. У Дніпрі, попри здавалось б захмарну вартість квадратних метрів, ситуація кардинально інша. Охочих придбати квартиру сотні, а пропозицій – обмаль. На Войцеховичі 20-23 тисячі доларів. Це 30 метрів квартира, кухонька, комнатка. Ось така ціна. Однокомнатна квартира «Побєда» – 30 тисяч доларів. Це звичайні 35 метрів. Двокомнатна квартира, допустим, на Тополі – 35 тисяч, 40 тисяч доларів. Побєда, двокомнатна квартира – $50000. І їх нет. Якщо в попередні роки покупці більше звертали увагу на ціну, то сьогодні – на енергоефективність житла. Бо космічні платіжки за опалення і комуналку нікого не приваблюють. Але ми знайшли тих, хто споруджує будинки, в яких про захмарні тарифи можна забути. Не потрібно платити за опалення, адже він опалюється електроенергію, яку сам генерує з допомогою сонячних панелей, які розташовані на даху. Ось цей будинок на 40 квадратів незабаром поїде до своїх власників у США. Саме американці – головні покупці енергоефективного житла, яке зводять українці.
в Америці та там тих місцях, куди ми продаємо, часто люди цінують час та задоволені тим, що можуть отримати готовий продукт. Під час транспортування такий будинок не розбирають. Його доправляють повністю готовим для життя, навіть з келихами для вина. Зараз я покажу вам, що тут всередині знаходиться. Сама кухонна зона. Конкретно в цій комплектації буде стояти посудомийна машина, мікрохвильова піч. Диван, меблі, окрема спальня і просторий санвузол. Але найголовніше – будинок розумний. Не можна управляти навіть зі смартфону, а відчиняти – відбитком пальця. Дім нашпигований різноманітними датчиками і фільтрами. Наприклад, от система якості повітря відслідковує якість повітря в будинку, підготовує для споживача. Якось очищує його? Так, там безліч фільтрів стоїть, вони відслідковують наявність віру, не пропускають ніяких бактерій сюди, не дозволяють утворення грибку. Але коштує таке розумне житло чимало. Близько 200 тисяч доларів ціна залежить від метражу і комплектації. Але українці, на відміну від американців, такі будинки купують нечасто. Довіряють традиційним варіантам. І тут їх чекає кілька приємних сюрпризів. За прогнозами експертів, до нового року вартість квадратних метрів кардинально не зміниться. Яна Танчак, Олена Мандалюк, Олег Невідомський, Іван Біленко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Одеський суддя – найгуманніший суддя у світі. Чи вдасться перевиховати двох злодюжок літературою? Про незвичний вирок розкажу після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо прямий ефір. Із присмаком солі та ароматом легенд. Це долина, невелике містечко на Прикарпатті. 500 років тому слава про нього гриміла на всю Європу, бо тут виробляли тодішнє біле золото, високоякісну розсипну сіль. І використовували її не лише як приправу для страв, а й для зберігання продуктів. Навіть сьогодні солі в долині так багато, що вода у криницях гіркувата. Але парадокс. Зараз долинську сіль ніхто не виробляє, її неможливо купити, а місцеві жителі вживають менш якісну, яку привозять за тисячу кілометрів. Що сталося з найвідомішою українською соляною долиною? Подивіться у нашому матеріалі з циклу унікальних українських міст. Тут все з присмаком солі. Історія, архітектура, місто і... Тут навіть і вода солена. На гербі долини таких 5 топок солі. Її століттями подавали на стіл польським королям та австрійським цісарям. Купці з Флорентійської республіки і з республіки Святого Марка, Венеційська республіка. Зарубіжні купці долали тисячі кілометрів, аби придбати її саме в долині. Невеличкому прикарпатському місті, яке в середньовіччі стало справжнім промисловим клондайком з виробництва солі. Там дотепер ще тече ропа з землі. Саме така от концентрація. Саме така, можна язик попробувати, і буде солена, кажемо. Але як непримітне містечко на Прикарпатті стало частиною європейського соляного шляху? Чому сіль, яку безперервно виробляла тут не одне століття, нині більше ніде не можна купити? А старовинна солеварня, слава про яку гриміла на всю Європу, сьогодні може просто розсипатись. Та чи є шанс знову відновити виробництво солі? Непролазні хащі і трава до колін. Мабуть, вам цікаво, чого ми сюди видерлися. Лиш погляньте, місто-долина, як на долоні. Нині це просто оглядовий майданчик, а 5 століть тому тут пролягав соляний шлях і стояв замок. Такий свій прототип сучасної митниці. Де сіль обліковувалась, куди її привозили, складували і потім відвозили вже в торгівельні пункти. Коли починається історія солеваріння в долині, і досі достеменно невідомо. Але є одна легенда. В 10 столітті тут, в горах біля долини, пастухи випасали овець. Одного разу віївці побігли вниз до струмка, аби напитися. Це була річка Сівка, яка й сьогодні протікає через місто. Пастухи спустилися сюди і побачили береги, вкриті сіллю. Ось це місце. Білих берегів сіллю тут, звісно, давно немає. Але самого мінерала в землі тут і нині вдосталь, переконують місцеві. Набрали у відро, то вже на цілу ніч постояло, то рано вже... Навіть така вода. Ну, осадок солі. Якщо кип'ятити довго в ньому воду, тут накипи лишаються такі солені на ній. Як помиєш машину, машина вся в розводі. А чого? Від солі. Долиняни кажуть, до такої води вже звикли, тому смак солі навіть не відчувають. Чи відчуємо його ми? Йдемо до криниці. Ні,
смисле? Та от така трошки незвична вода. А ще є значно густіша і жовтіша за звичайну воду. Чи може таке постійне споживання солі нашкодити здоров'ю, ніхто достеменно не знає. Але деякі місцеві вірять, що ця вода навпаки лікувальна. Поки я жив тут і користувалися цією водою, я до 30 років ні одну пломбу не поклав на зуб. Коли перейшли вже на централізовану тводжерельну, за 2-3 роки чую, щось пломби, дирка в зубі зробилася ще. У середньовічні часи сіль прирівнювалась навіть до грошей. Її часто називали білим золотом, бо окрім вживання в їжу, її використовували ще й для зберігання продуктів. Не було тоді холодильників, тому сіль свого роду замінювала холодильники. Перша дерев'яна солеварня у долині складалася із 1,5 десятка невеличких будиночків і нагадувала справжнє містечко. На цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося, тобто тут протікає річка Сівка і знаходяться такі соляні джерела на глибині кількох десятків метрів. На 1570 рік відомо, що в рік долина продавала 12 тисяч бочок солі. Свого роду такі криниці. Таким відроподібним посудом, зробленим з волової шкіри, черпали ропу, виливали в такі чани, знизу підпалювали дрова, при кипінні вода випаровувалася, залишалася сіль. Це справжня топка солі кінця 19 століття. За радянських часів тут виробляли 17 тисяч тонн солі в рік, це близько 300 вагонів, і розвозили до магазинів по всьому СССР. Кожного дня один ваган солі, очищеної солі кращої якості, чи точніше сказати, найкращої якості, відправляють в Ленінград, а один ваган солі кожного дня відправляли в Москву. Іван Андрусів в ті часи якраз працював на заводі, возив сіль у Другобич, де її з мішків розфасовували у кілограмові пачки і відправляли на продаж. Каже, те величезне виробництво і досі в нього перед очима. Знизу піч така є, і пальники горять. І сіль випарується. Та всередині 90-х Долинський завод, де півтисячоліття виварювали сіль, закрили. Сьогодні його будівля – одна велика руїна. Сіль не закінчилась, але закінчився дешевий газ як енергоносій. А в важкій економічній ситуації 90-х років було нерентабельно випарювати сіль. Сотні тонн долинської солі так і залишилися лежати в землі. І що парадоксально, маючи під ногами стільки якісного білого золота, жителі долини змушені купляти сіль, що виробляють за тисячі кілометрів звідси. Зазвичай ось таку звичайну кам'яну сіль. Не менш трагічна доля і самої будівлі солеварні. Попри статус пам'ятки промислової архітектури 19 століття, її просто викинули на смітник історії. Спочатку над унікальними спорудами поглумились мародери, які винесли з них все, що лише можна, навіть вікна. А нині будівлю добиває природа. Різниця між цими фото всього кілька років. Шокуюча різниця, правда? Далі не йдемо, тому що приміщення, на жаль, в аварійному стані. Я бачу, там цегла. Але це ще не кінець історії найвідомішої української соляної долини. В міській раді запевняють, що хочуть вдихнути в соливарню нове життя. І звести перший в Україні промисловий музей з реальною атракцією. Соливаром, який за стародавньою технологією виварює в казані сіль. А ще за прикладом Моршина чи Трускавця відкрити в місті курорт. То наша соляна рупа є цілющою. Це підтверджено лабораторією одеською, і це так би другий напрямок використання оздоровлення, відпочинок, наповнення ванн, якісь фіз-процедури і так далі. В нас є проект, розроблений створення бальнеологічного такого центру. Та для цього Долинська соливарня має спершу стати власністю міста. Нині міська влада веде переговори з фондом держмайна про передачу сільзаводу громаді. А паралельно шукає інвесторів, які б погодились вкласти гроші для відродження колишньої слави долинського білого золота. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці тижня. Наш наступний сюжет про реальну історію, яка могла б стати сценарієм комедійного детектива. Двоє злодюжок залишили на місці злочину власні документи. Та коли їх піймали, суддя здивував усіх, бо несподівано замість тюрми відправив злочинців до бібліотеки. Які книги їм просудили прочитати і що сьогодні читають українці, розкаже Олександр Васильченко. Бібліотека замість виправної колонії. В Одесі винесли найнесподіваніший вирок за всю історію. Суддя Олександр Гальський засудив двох крадіїв до Марка Твена, Тараса Шевченка і Джека Лондона.
На лаві підсудних хлопці опинилися після того, як поцупили з машин дві магнітоли, а тікаючи залишили наплічники з документами. Вивчаючи їхню біографію, Гарський зрозумів – випадок тут непростий. Один з них виріс в інтернаті, так без батьків, хоча батьки свідомо відмовились від нього. Одразу такі образи спливають, що людина була позбавлена і любові, і тепла, і материнського. У суді склалося враження, що крадії ніби діти. Ні книжок не читали, ні світогляду не сформували. Я до 7 класу був як би хорошистом, а потім підрос, учебу забросив. Але тепер доведеться засісти за навчання. Суд виніс ухвалу, один рік іспитового терміну та зобов'язав прочитати «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена, «Біле ікло» Джека Лондона та вірш «Минають дні, минають ночі» Тараса Шевченка. Тобто літературу про цінності життя. І саме головне, що потрібно працювати, потрібно відноситись до людей по-іншому, так, доброзичливо. Потрібно поважати право власності. Тобто це все можна з цих книжок дістати, да. Чи читають зараз українці? Чи молодому поколінню гаджети і серіали замінюють книжки? Цього тижня стався ще один літературний конфуз. Народний депутат Давид Арахамія переплутав Григорія Сковороду з Леонардо Ді Капріо. Хто автор фрази «Мір ловив мене, но не поймав»? І що це означає з вашої точки зору? Без понятия, кто автор. Мне почему-то пришло Леонардо Ди Каприо в каком-то фильме, там, «Поймай меня, если сможешь». Но перекликается, но нет. А это вообще сковорода. «Світ ловив мене, та не піймав». А что это может означать, с вашей точки зрения? «Світ ловив мене, та не піймав». Без понятия. Ломоносов, Маршак, Джек Лондон, Григір Тютюнник. Що взяти, просто очі розбігаються. В бібліотеці завжди така неймовірна атмосфера. Потрапляючи сюди, хочеться взяти щось в руки і почитати. Ну а запах паперу взагалі не можна ні з чим порівняти. О, Данте. Треба відновити у пам'яті божественну комедію. Візьму почитати. Запишіть мені, будь ласка, цю книгу. Це столична бібліотека імені Котляревського. Пані Лілія розповідає, ходять сюди всією родиною щотижня. Щоразу купувати книжки дорого. Перечитую Еріх Марія Ремарк «Тіні в раю» над задоволенням. От, ну, я за місяць, да, 3-4. За місяць можу прочитати десь 2 книжки. Жанр, мабуть, мандрівки. Здається, що зараз мало хто навідується до бібліотек, принаймні у містах. Але виявилося, це не так. Завідувачка Тетяна Головач каже, у них 7 тисяч абонентів. Переважно молодь, але є читачі, кому за 90. Чи ходить молодь на абонемент індивідуально, виважено, осмислено, то ходить. І це дуже тішить. У нас тут зарубіжна література, там російська, тут українська сучасна, дожовтнева українська література. І, ну, вибір в нас є великий. А це бібліотека села Голий на Прикарпатті. Працює вона без вихідних і щодня сюди приходить близько 30 людей. Буває, як нова книжка є, у нас стоїть черга на цю книжку. Одна з таких відвідувачів – Богдана. А я б хотіла все перечитати, але, ну, це тяжко. Читає дівчина багато. Мені цікаво от взяти романи, мені цікава історія життя тих героїв, їхні переживання, їхні ситуації, які ставалися з ними. Психологію цікаво читати для саморозвитку. Та останнім часом, нарікають бібліотекарі, дітей усе більше тягне на електронні гаджети. Колись діти не мали комп'ютери, не було сучасної цієї технології, а зараз є. Телефон, кожен комп'ютер має в кишені, і до книжки все ж таки менше, але... Цікавитися художнім словом стали рідше не тільки діти і підлітки, а й дорослі. Останній раз коли читали? Ой, не можу сказати, літ 10 назад, мабуть. Зараз дуже багато читаю з того, що потрібно в роботі, а часу вже, щоб мозок переключити на художню літературу, вже, на жаль, немає. Лакмусовим папірцем, читають українці чи ні, завжди називали столичне метро. Добираючись у справах, кияни часто були із книжкою в руках.
Раніше у столичному метрополітені можна було побачити безліч людей, які читають книжки. Яка зараз тут ситуація? Давайте подивимось. Проїхавши двома гілками, я заважив тільки двох пасажирів, які тримають розгорнуті книжки перед собою. Я просто таке нововведення в своєму житті прийняла читати, бо це допомагає взагалі сконцентруватись навіть у метро. Інші змінили друковані сторінки на телефони. Одні сидять у соцмережах, інші занурилися в ігри. Читають одиниці. Хто читав, той і читає. А ви, я от бачу, що ви читаєте. Читаю, так. А що читаєте, якщо не скажете? Читаю, слава, все. Те, що українці стали менше цікавитися книжками, видно і на книжковому базарі. Ядки тут відкриті, покупців майже немає. Зараз в основному люди читають з планшетів, з телефоном і в інтернеті. Тому насчет книг становиться все хуже і хуже. Обідно, звісно. Книга паперова коштує, наприклад, 300 гривень. Кожна мама може дозволити купити таку книгу дитині? Ні. І це наші українські видання. Читання стає прерогативою інтелектуальних еліт, а не масовим явищем. Хоча на ринку безліч різножанрової літератури. Любко Дереш – письменник, книжки якого стоять на полицях крамниць. Свої перші романи «Культ» і «Поклоніння ящірці» написав ще фактично підлітком. І одразу став відкриттям сучасній українській прозі. Про читацьку тенденцію говорить фактажно і без оптимізму. Тенденція ця останні, як мінімум, 5-10 років існує на скорочення читання. І якщо ще позаминулого року не читали третина українців, то зараз не читає взагалі 57%. Читацька аудиторія напряму пов'язана з рівнем загального добробуту. Втім, хто читав, той і читає. Серед літературних трендів Дереш називає такі. Мода на постколоніальну літературу, на великі родинні саги. Зважаючи на українську ситуацію, книги, які досліджують українську ідентичність. І українська література розвивається, бо таки має свого читача. Нехай не масового, але відданого. Олександр Васильченко, Максим Чеблін, Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Ігор Механошин. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Все на цьому. Дякую, що дивились «Подробиці тижня» і прощаюся до наступної неділі.